Доброго дня, дорогі мої друзі! Давно я не була на зв'язку і сьогодні зайшла в тепличку. Ось ця картопля, що я садила тут 4 кущики, хочу викопати, попробувати, що там є або чого немає. Тому взяла відеречко з собою, кролям сипала їсти. І зараз будемо дивитися. Коли я садила, не пам'ятаю, треба по цих подивитися. По відео посчитати. Ну, я думаю, більше 2 місяців. Так. Ну що, друзі, дивіться, результат непоганий. Не скажу прям супер, ну, непоганий. Щось є, щось виросло. Так. Бачите, більшенька, меншенька, визбирую всю. Вона вся смачненька. Тому що це перша картопелька. Так, що це більше нема? А більше немає. Ну що я вам скажу, друзі, дивіться. Щоб для одної людини, да, то можливо би вистачило ось цієї картопельки. Ну прийдеться ще один кущик копати. Нерясна. Хто показує, що там посадили у відро 2 картоплини і викопали за 3 чи 4 кілограми, той буває показує, що пів відра. Ну не знаю, яке то відро. У мене маленьке відерце на 3 кілограми, і то подивіться там на дні. А тут взагалі дрібненька. Трошки більше, але дрібна. Тому так. Ну що, дівчатка, такий результат. Думаю, нам з дівчатками вистачить з 2 кущиків. І 2 кущики ще залишилося. Будемо мати якогось іншого разу приготувати. Покажу вам так трошки теплицю. З цієї сторони зелень. Бачите, тут буряк був. Хтось залишив відкриті двері, зайшли гуси, все щесали. Тут дуже були гарних 2 рядки огірків. Від них залишилися ось такі тільки значки. Були помідори посаджені, Фатіма. Коротше, капець. Помідори не жувательні для гусей, тому вони їх залишили. Ну, не знаю, покажу так вам здалеку, дивіться. Хто поспівчуває, хто посміється, що яка хазяйка, ну, хто дивився мене раніше, трішки краще було. Минулими роками реально було краще. І все, друзі, не затримую вашої уваги, не забудьте тиснути вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал. Миру, добра, пока-пока!